Пожежа на складі вторсировини громадського формування «Екопатруль». Сталася вона 9 травня о 3-й ночі. На місце прибули надзвичайники. Вони встановили, що пожежа виникла всередині одноповерхового ангару площею в 300 квадратних метрів. Його використовували як складське приміщення. Пожежу загасили о 4:45 ранку. Ніхто не постраждав. Представники формування «Екопатруль» вважають, що причина загоряння – підпал. Кажуть, є очевидці, які бачили, як двоє невідомих перелізають через паркан на територію складу і за 10 хвилин після того сталося займання. Головним мотивом підпалу вважають сміттєві війни у місті. Умовами ускладнювалося гасіння пожежі – це відсутність на даній території протипожежного водопостачання та великої кількості пожежного навантаження. Там була, знаходилася вторинна сировина. Також на об'єкті були відсутні системи протипожежного захисту та на території була відсутня система протипожежного водопостачання. Найближчий пожежний гідрант знаходився на відстані 800 метрів від даного об'єкту. Наші сусіди помітили про те, що чорна машина, джип, під'їхали, двоє чоловіків перестрибнули через паркан, потім через декілька, 10 хвилин вони вийшли звідти і почався полихати взагалі-то склад. Сміттєві війни, я все ж таки вважаю, що це може бути замішані усі, тобто і комунальне підприємство, і приватні. Це певна кількість, яка не доходить до полігону, тобто, а це чийсь прибуток. Тобто, таке теж може бути.